Торгівельний комплекс «Спастаж», що на ринку «Колос», сьогодні зачинений. Не на камеру продавці продовольчих яток кажуть, усі на мітингу, відстоюють своє право на працю. На ринку будівельних матеріалів ворота зачинені. Біля них стоять деякі продавці, кажуть, продають на виніс, по дзвінку. Та зазвичай товар важкий та великий, це незручно. Покупці ж скаржаться, немає де купити потрібні речі. Розорвало трубу, прийшлося в підвалі перекривати воду. І що робити? Куди звертатися? Куди? От хто підскаже? Ну і знайшли, прийшли сюди на ринок, тут все зачинено. І що робити? Хай заливають, а стояки стоять. 9 поверхів без води стоять. Що робити? От ми прийшли сюди, чому зачинено? Така ж ситуація на ринку автозапчастин. Тут також продавці торгують поза межами ринку. Вчора нічого не продав, позавчора також, а податки сплачуємо. А ось на ринку Баштанський торгівля непродовольчими товарами здійснюється. Тут продають одяг, прикраси, ритуальну атрибутику. Продавці говорять, поліція не приходила, адміністрація не забороняє торгівлю. А тебе працює по 70 людей, стоять черзі. І там вірусу немає, а в нас на ринку виходить є. Оренду продовжуємо платити. Те, що ми стоїмо відкриті, то толку мало. Людей зовсім нема. Оренди знову ми будемо платити. І сім'ї годувати треба також. До знімальної групи підійшли двоє людей. Один з них представився як керуючий ринку. Ви перешкоджаєте роботі ринків, вносите нервовість в роботу. Люди хочуть працювати, а ви знімаєте. І знімаєте на замовлення якихось олігархів. На запитання, чи повідомляла адміністрація ринку продавців про заборону торгівлі непродовольчими товарами в червоній карантинній зоні, чоловік сказав ні. Є постанова Кабміна, де чітко сказано, що якщо є на ринку 60% продовольчих товарів, ринок має право працювати. За останню добу робочими групами із залученням фахівців Держпродспоживслужби Національної поліції України перевірено 106 закладів торгівлі на дотримання карантинних заходів. Порушення зафіксували у 6 об'єктів. Стільки ж виписали протоколів. Можна завжди знайти спільну мову між підприємцями і правоохоронними органами. Якщо кожен думає тільки про себе, то правоохоронні органи не те, що мають право, вони зобов'язані забезпечити правопорядок і будуть діяти досить жорстко. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.